Якщо ти впевнений, що попереду тебе чекає перемога, йди в бій! Це сказав Сун Цо, а він вже напевне знав про цю справу набагато більше за тебе, дурбецело. Тому стули пельку та слухай. Сун Цо придумав цю стратегію перемоги і нікому не вдавалося його вбити. Ліворуч! Наволоч! Атакуй його! Потім на всі заощадження він купив по парі кожної тварини, зібрав їх усіх на човні, ну а вже потім вибив лайно з кожної. Валуй його! І з того самого дня зграю тварин, зібраних у одному місці, називають зоопарком! Якщо тільки це не ферма.